На перший погляд – звичайне відділення та непомітний кабінет. Але саме у цьому приміщенні пацієнтам з ураження нервової системи і опорно-рухового апарату кваліфіковані фахівці з ерготерапії допомагають відновити навички, необхідні для максимально самостійного, якісного життя у побуті та соціуму. Ви бачите, тут один із елементів роботи ерготерапевта – це робота з мілкою моторикою. Але ерготерапія – це не тільки про відновлення верхньої кінцівки одної, іншої, про відновлення життя людини з протезового, з протезом або без протезу. Це те, що ще й про когніцію. Тобто ерготерапевт ще оцінює верхні кінцівки, когнітивний стан пацієнта, туди входить увага, пам'ять, зорово-просторові такі різні навички, неврологічні. Фізичні проблеми він знає, також ерготерапевт відновлює і уможливлює життя пацієнта. Тобто він відновлює через завдання орієнтовану терапію, відновлює пацієнта побутових навичок, починаючи від того, як повертатися в ліжку, як сідати, який носок куди вдіти, як правильно вдіти, як сходити в ванну кімнату, адаптувати його в той ванні кімнати. І ерготерапевт ще адаптує пацієнта до своєї кімнати, відділення, дому, будинку, на вулиці і також підтримує його гарний настрій. Ерготерапія є невід'ємною складовою реабілітації пацієнтів. Ерготерапевтичний кабінет наближений до справжніх житлових умов і розділений на сектори відповідно до виду діяльності. Наразі в мене пацієнт – це військовослужбовець. Ми працюємо над збільшенням амплітуди рухів і над тим, щоб верхні кінцівки були більш функціональні, тому що далі нам це знадобиться при використанні крісла колісного у повсякденному житті. Наразі, після того, як сталося мінно-вибухова травма, то у пацієнта є обмеження рухів в пальцях, є больові відчуття. І для того, щоб це збільшити активність і зменшити больові відчуття, ми працюємо над дрібною моторикою. У нас ми маємо два заняття. Перше заняття ми працюємо на силу, на витривалість використання крісла колісного в повсякденному житті, відпрацьовуємо їзду на кріслі колісному, а друге заняття вже більш направлено на функціонал верхніх кінців. А це Богдан, воїн ЗСУ. У минулому році він отримав поранення у Бахмуті. Тоді під час ворожого мінометного обстрілу дістав ураження і втратив можливість пересуватися без крісла колісного. Нині проходить лікування в міському реабілітаційному центрі Дніпра. Фактично я тут навчився сам сідати у візок, пересідати на тренувальну поверхню. І самообслуговування тут вперше за останній рік я почав готувати їсти. Ну, так, чисто прості речі, там салатики, вчора пасту з мідіями. І, щоправда, Регіна не дуже любить морепродукти. А зараз у нас на черзі це побутові навички відновлення хобі, це шиття зі шкіри. Хотів знову грати на гітарі, але є певні моменти в плечі, які не дають щось це зробити, тому завтра мені мають принести укулеле. З кожним пацієнтом в реабілітаційному центрі Дніпра працює потужна мультидисциплінарна команда. Для кожного хворого програма розробляється окремо з урахуванням запиту пацієнта.